Під час заняття учасники тренували діапазон тональності голосу за допомогою вправи «Тигр». Гра швидкослів. Кожен учасник має вимовити максимум іменників, не вживаючи при цьому більше трьох слів, що стосуються однієї тематики. Розвиває пам'ять, розширює словниковий запас, допомагає мислити швидко, нестандартно та імпровізувати. Англія, Франція, Німеччина, мама, тато, сестра, громада, лідер, молодь, футбол, баскетбол, волейбол. Учасник тренінгу Леонід Купельський представляє Лісово-Гранівецьку громаду Хмельницької області. Працює спеціалістом з питань освіти та культури. Каже, дізнався про тренінг через соціальну мережу Facebook. Я, чесно кажучи, тут багато чого навчився, багато чого для себе дізнався. І от дивлячись на деяких там особистостей, які там кажуть, що вони є лідерами там в своїй громаді чи місті, то після цих першого семінару то я змінив думку, що лідером потрібно перш за все навчитися стати. Учасниця Ольга Поплавська з Лиманської об'єднаної територіальної громади Донецької області керує молодіжною платформою «Альтанка». Не чекала, що ораторське мистецтво настільки, ну, воно, скажімо так, воно дуже нелегке. І сьогодні ми вчилися виступати на публіці, так як ми всі представники наших громад, і ми, звісно, виступаємо перед людьми, перед аудиторією, і це дуже складно, по собі знаю, це дуже складно. За ці 5 вже днів у нас були розглянуті дуже різні теми, я відкрила дуже багато для себе нового. Лідерство для мене відкрилося зовсім з іншої сторони, ораторське мистецтво, я вперше на такому тренінгу. Іван Омелян працює тренером вже 10 років. Розповідає, сьогодні заняття присвячене роботі з емоціями в аудиторіях, утримуванню уваги, розвитку здібностей до публічного спілкування. Наш тренінг відбувається, як я завжди кажу, на двох рівнях. Те, що люди бачать, і те, що люди відчувають. От якраз те, що люди бачать, ми це проводимо, ми активно обговорюємо, ми буквально на практиці це використовуємо, а потім обговорюємо те, що ми отримали на практиці, рефлексуючи, думаючи над тим, що ми зробили, засвоїмо знання краще. За словами менеджера проекту Ірини Масло, наступним кроком для молодих лідерів буде проведення тренінгів самостійно в своїх громадах. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини.